Водночас ми наполягаємо на тому, що не можуть правоохоронні органи використовуватися для зведення політичних рахунків, що не може прокуратура викликати на допит фракцію опозиційну радикальної партії в повному складі, навіть героя України, члена нашої фракції Юрія Шухевича, теж викликають на допити. Ми переконані, що зведення політичних рахунків влади з нашою політичною силою, через нашу опозиційну позицію і політику, зведення рахунків з використанням правоохоронних органів – це є злочин, за який треба буде відповідати. Ми не запитували, чому вони через 2 роки з половиною після Майдану розслідують цю справу. Добре, що хоч зараз розслідують. Але ті, хто її не розслідував, ті, хто дали можливості втекти Януковичу і його банді, за це мають відповідати. Ми готові і тоді були давати, і зараз готові давати. І все, що нам відомо по подіях на Майдані, ми готові допомогти слідству. Головне, щоб був результат від цього слідства. Головне, щоб це була не імітація, яка нічим не закінчиться. Бо для нас ключове – це не просто там дати свідчення, а щоб ця справа була доведена до суду по вбивствах Майдану, на Майдані. І щоб були вироки. Вироки. Тому що коли в нас сьогодні беруть, затримують гучно, з фанфарами, а через 2 місяці випускають тишком-нишком, і немає жодного обвинувального вироку. Ні по цій справі, ні по багатьох інших справах. То все це піар і використання заради якихось політичних дивідендів. Відповідно до Конституції, людина лише засуджена, вважається винною, коли вирок набув законної сили. Сьогодні жодного вироку немає, ні одного притягнутого до відповідальності немає. Тому, коли будуть вироки, які набудуть законної сили, тоді ми зможемо оцінювати роботу прокуратури. Сьогодні ми вважаємо, що генеральний прокурор Луценко виконує політичні замовлення влади, зводить рахунки з нами і з особистих причин, і з причин, тому що отримав таку команду влади. Ми вважаємо, що те, що сьогодні робить прокуратура проти нашої фракції, це спроба залякати нас, нашу команду, це спроба залякати всіх депутатів парламенту. Ми не виключаємо, що ці спроби залякування робляться напередодні нової сесії парламенту, коли намагатимуться протягнути закон про вибори на Донбасі, намагатимуться протягнути цілий ряд інших контроверсійних законів, які не мають підтримки в суспільстві. І тому на прикладі нашої фракції влада хоче показати всьому парламенту, що вас так само тягатимуть на допити, так само вам буде влаштований терор, якщо ви будете не голосувати так, як вам скаже влада, якщо ви не підете покірно стадом баранів у більшість, якщо не виконуватимете вказівки влади. От я переконаний, яка мета стоїть перед тими, хто організовує сьогодні терор проти нашої партії, проти нашої фракції, коли щодня ми, як діти в школу, ходимо на допити у прокуратуру, коли щодня депутати від радикальної партії отримують повістки, більше, ніж звернення громадян, коли замість того, щоб виконувати свої депутатські обов'язки, ми ходимо по різних справах, у тому числі по значній частині вигаданих цих справ, коли проти мене, особисто проти мене, порушили кримінальну справу за те, що я подзвонив прокурору Чернігівської області і попередив його про персональну відповідальність за фальсифікації кримінальних справ проти членів радикальної партії. Проти мене порушили кримінальну справу і погрожують мені кримінальним ув'язненням. Коли депутатів моїх колег тягають на допити, сьогодні в якості свідків, а завтра будуть пред'являти обвинувачення і вносити подання до парламенту про притягнення їх до кримінальної відповідальності. Як це розцінювати, як не тиск? Ви бачили, тут багато депутатів від БПП, від Народного фронту, від тих, хто входить до владної коаліції. Їх тут немає. Їх не звуть ні в якості свідків, ні в будь-якій іншій якості. А депутати радикальної партії ходять щодня і немає жодної справи в прокуратурі, де прокуратура могла б обійтися без наших свідчень раптом. Бачите, жодну справу без нас розслідувати не можуть. Тому ми переконані, що це політичні переслідування для того, щоб змусити нас мовчати, для того, щоб ми припинили боротися, для того, щоб ми дали можливість владі спокійно грабувати українців. Не дамо, не злякають, не замовкнемо, не припинимо боротися і не дамо грабувати народ,
Народ сьогодні доведений до ручки, до відчаю, до зубожіння. Перетворили всю країну в жебраків. Корупція зашкалює, злочинність зашкалює, наглость влади зашкалює. Вони замість того, щоб боротися з корупцією, вони борються з радикальною партією, з Ляшком і з моїми колегами-депутатами. От чим займається влада. Дякую. Дякую.